Дуже це мільйони, мільйони українців, новоприбулих українців, ще українців трудових мігрантів ще до війни. Ви не є структуровані. От ви в одному районі живете і не знаєте, хто живе, працює в іншому. І дуже часто цими маленькими кроками, надпотужними для кожного із вас кроками, ви допомагаєте Україні. Але якби ви були об'єднані самі між собою, це була б неймовірна сила. Це те, заради чого я сюди приїхала, тому що я намагаюся об'єднувати українців, давати знати їм, що є такі, а тут є такі. Я сьогодні щаслива побути на вашому радіо UA. Я бачила, що це нове радіо. Я думаю, Боже, я би так хотіла там дати інтерв'ю. Будь ласка, сьогодні я сюди попала, я зайшла, я не повірила своїм очам. Тому що мені важливо так бачити, яка комунікація є з українцями. Я дуже хочу, щоб ви об'єднувалися ком'юніті до ком'юніті.